Імпровізували в кадрі тварини. Мавпа Джек посміхнулася абсолютно випадково, коли Барбоса дякує йому після повернення ацтецької монети. До речі, актор Джефрі Раш намагався триматися в кадрі з лівого боку. Згідно з його теорією, люди дивляться на екран зліва направо. І в сценах із чарівною Кірою Найтлі та харизматичною мавпочкою тільки так він міг привернути увагу глядачів. Повне відео на каналі Кіно на виворіт.